Не будь просто татом. Будь другом. Будь мамою. Будь прикладом. І таким собі прикладом. Будь огірком на чотирьох лапках. Будь принцесою. Будь принцем на коні. Будь конем. Будь татом-суперзіркою. Будь татом-чарівником. Ким би ти не був сьогодні, будь у формі з Моршинською. Саме Моршинська із заповідних моршинських джерел підтримує ваш організм, щоб бути у формі щодня. Моршинська. Будь у формі.